Які рамени треба спробувати в Варшаві? Ми зібрали топ раменів, серед яких трюфельний рамен, який ми їмо вже дуже давно. Я хотів показати вам це місце хіба не 3 роки, як ми живемо тут в Польщі. Пробуємо рамен, що їдять наші друзі, та не тільки рамен. Подивіться просто, скільки тут лосося. Це нереально. Рамен, який має 6 тисяч оцінок. Просто хочеться їсти, їсти і не зупинятись. Гігантичний рамен, про який ще ніхто не знає. В меню навіть написано, що він досить корисний для травлення. Цієї порції вистачає на півдня мінімум. Але це ідеальна справа, напевно, для чоловіків. Та гострющий рамен, що можна спробувати в японському закладі, яким керує японець. Він прибирав столи, відсовував їх, допомагав людям. Перехрещусь і буду пробувати. Розказуємо, що по цінах та що точно варто спробувати. Мені не дозволили купити трюфельний рамен. Я так розумію, ось це лобстер? Обожнюю. Тож беріть ще смачненьке та поїхали. І ось ми нарешті прийшли сюди. Я хотів показати вам це місце хіба не 3 роки, як ми живемо тут в Польщі, тому що тут є особливий рамен. Це рамен з трюфелем, трюфельний рамен. Для когось це може бути відштовхуюче, або люди взагалі не люблять трюфель, бо вважають це чіткодом, чи просто як якийсь несмак. Але рамен з трюфелем дійсно смачний. І зараз ми прийшли його тестувати. Ми знаходимося в будівлі електровні. Це такий ТРЦ, в якому є дуже крутий фудкорт, а вся ця будівля – це електростанція, яка була тут колись. І вона відреставрована, і тепер тут ТРЦ з фудкортом, де продають дуже цікаві різні штуки різних народів світу. Тому тут можна зустріти і піцу, і шашлики, і дімсами, і суші, і також рамен. Це бренд Юкі-Юкі. Це одна з раменей, якої теж буде в цьому випуску, як окрема будівля, але вона тут представлена як така точка серед цього фудкорту. І саме у них в цій точці є оцей самий трюфельний рамен. Не буду приховувати, це один із моїх найулюбленіших раменів в Варшаві. Це, можна сказати, взагалі топ-1. І, до речі, прикольний факт, я ніколи цього не помічала, але тільки що ходила робити замовлення і помітила, що вони навіть мають нагороду за 2022 рік, але вони мають нагороду, що це найкраща азійська їжа. Мало хто знає, але перший рік у Варшаві ми кожен місяць змінювали своє місце проживання, змінювали квартиру, і один із місяців ми жили тут на районі. Це називається район Повішлі тут, бо поруч біля річки Вісла. Ось, і ми тут жили, але ми ні разу не приходили на цей фудкорт. Ми не приходили там їсти рамен, дивитись взагалі, що відбувається, як ніби жили в своїй якійсь хатинці і взагалі не цікавились. І одного разу, я навіть не пам'ятаю, коли це сталося, просто хтось із нас спробував. І тепер забавно, що як тільки хтось із моїх друзів, знайомих, там, близьких приїжджає в Варшаву, там я завжди кажу, оце топ-рамен, ми йдемо їсти трюфельний рамен. У нас сьогодні і трюфельний рамен, і звичайний, для того, щоб показати, яка між ними є різниця. І звичайний рамен коштує 44 злотих, а трюфельний коштує, там написано, 45. І тут ще є можливість додатково додати яйце за 5 злотих. Тому ось цей весь набірчик виходить звичайний рамен 44 плюс 5, а трюфельний відповідно 50, тобто 45 плюс 5 злотих. І ось такий в нас виходить рамени. Це класичний, а це з трюфелем. Вони не дуже, так і сказати, що відрізняються. В обидва є яйця, бо ми їх додали по 5 злотих. Тут є і тут є цибуля, типу шинка, хоча по факту це з живота свині зроблена, якась раменна історія. Очевидно, локшина, щось схоже на шпинат і
В трюфельному рамені є помідорка, така трошки жлобська, порізана надвоє, дуже маленька, але хай буде. І зверху це покрито сиром, і тут є, очевидно, трюфель. Тут видаються такі палички одноразові, абсолютно дефолтні, і будемо пробувати звичайний рамен. Це ми зазвичай отак от беремо і все просто перемішуємо, для того, щоб воно виглядало ще краще. Спробуємо бульйон. Це дуже соковитий, поживний бульйон. Напевно, це доволі таки стандартна історія, як для рамена, але досить прикольно бачити в класичному варіанті, що тут можна зайти на фудкорт, взяти ось цей рамен, наїстися, тому що ми знаємо, що він дуже калорійний, дуже поживний. Ось цієї порції вистачає навіть для мене з моєю вагою на півдня спокійно, для того, щоб не бути голодним. Пробуємо лопшину. Лопшина теж доволі таки стандартна, вона пропитана цим бульйоном з цими всіми приправами, з якими йде класичний рамен. І хочу спробувати це м'ясо. От м'ясо таке дуже соковите, дуже цікаве, тому що це не якась така стандартна шинка, яка просто кладеться, просто типу от рамен і шинка. От ми її кладемо, вона типу там буде в соусі цьому і хай буде всім клієнтам. І тепер давайте перейдемо до трюфельного рамену, заради чого ми сюди зібралися, бо це, трюфельний рамен, рамен з трюфелем. Знову ж таки відрізається і отак от розмазую я зазвичай це яйце мариноване, до речі, це не просто яйце. І ось так беремо і це все знову ж таки перемішуємо. Перемішав як зміг, давайте тестити бульйон. Це доволі таки схожий смак з класичним бульйоном, з класичного рамену, але він дає нотки цього трюфелю і знову ж таки він виглядає прям дуже насиченим, але трюфель прям ще додатково підкреслює цю всю історію. Лопшина теж пропитана всім цим трюфельним соусом і в цілому бульйоном з трюфелем. Тому взагалі вся ця страва обернена цим трюфелем зі своїм трюфельним смаком. Комусь може виглядати дико, комусь взагалі якась безвкусиця, але це дуже цікавий варіант і дуже цікавий рамен. Я ніде в житті, за всіх місцях, де ми були, подібного не бачив. І з часом вже наші рецептори трошки притуплюються, тому що перший раз, коли ми це спробували, трюфель прям відчувався, прям він бив в нос прям дуже сильно. Але з часом, тому що я нагадую, що ми тут живемо більше 3 років, напевно, це в наш хай буде 30-й плюс рамен, і рецептори трошки вже не розпізнають цього прям величі цього трюфелю, але він все ще відчувається і дає свого такого насиченого смаку всій страві. Тож це дуже прикольна штука, яку можна затестити, якщо ви тут знаходитесь поруч. Якщо трюфельний рамен я їла вже дуже багато разів і можу вам розповісти дуже багато про нього, про смаки, то цей класичний Кіото, він називається, я буду також куштувати вперше, але по складу я зрозуміла, що трюфельний рамен готується на такому вершковому бульйоні вершковому м'ясному бульйоні з додаванням трюфельної олії. А тут окремий бульйон, це звичайний кремовий м'ясний бульйон з овочами. Тобто тут є трюфельна олія, а тут просто овочі. Також із того, що я помітила, то тут більше перцю, саме чорного перцю, і тут відсутні томати і відсутній пармезан, бо в трюфельному рамені ще є сир, пармезан. Тут цього немає. Це по складу. Тепер по смаку. Бульйон класичний. Я не можу сказати, що це там якийсь вибух смаків, феєрія чи щось таке. Це доволі класичний бульйон, як знаєте, там всі ми їли якийсь просто домашній суп на м'ясті. Ось це на кшталт того, щось таке. Яйце, свинина, цибулька. Давайте спробую, що тут саме лапшу, бо вони її роблять самі, наскільки я знаю. Це доволі просто класичний рамен. Якщо ви не любите якісь там вишукані смаки або
проекспериментувати чи щось типу такого, то раджу брати просто ось цей рамен. Ви точно не розчаруєтесь, це смачно, це знайомо, знайомі смаки для нас. Але так, це просто так от гладенько, просто смачно, без якогось вау-вау-вау. Давайте куштувати трюфельний. О, улюблене. Мені спочатку, коли я там перші рази його куштувала, то здалося трохи дивним, що кладуть таку свіжу руколу, свіжий бейбі оцей шпинатик. Його просто так багато кладуть і в гарячий бульйон. І мені це здавалось трошки дивно, але насправді, бо я звикла їсти там свіжий салат. Але насправді воно також насичується цим незвичайним смаком бульйону. І це доволі смачно. Давайте перемішаю ще раз. Ну це воно. Це воно. Це дуже смачно. Друзі, це дуже смачно. Не знаю, що ще додати. Дуже рекомендую. Біжіть, тестуйте. Здається, ви точно не пожалієте. А ми пішли далі. Рубрика «Що нам порадили друзі». Це заклад Мугі Ізакая. І ми про нього взагалі ніколи не знали, окрім того, що тут заходять наші друзі і їдять якийсь супер-супер смачний рамен. Тому вони нам порадили сьогодні рамен, який ми тут і скуштуємо. Називається він в якомусь анімешному стилі, і в принципі цей весь заклад теж в дуже анімешному стилі. Тут Сейлор Муни в меню, тут вся така дійсно японська прикольна тематика. А рамен називається Наруто. І сьогодні ми будемо його пробувати. Одразу хочеться сказати, що заклад такий дуже маленький, але доволі таки ламповий, тому що весь інтер'єр прям дуже-дуже цікавий. Всюди постери, різні лампи, ці японські, відкрита кухня. Дуже-дуже прикольно. Ну і, напевно, рази вдві більше, ніж всередині місця, є в місті ззовні. І тераса є, на якій можна вийти, і також сидіти собі, пити пивко там або ще щось. І також насолоджуватися цією кухнею, якою ми зараз будемо теж насолоджуватися або хоча б просто тестити. Значить, перше враження. Мені тут досить так затишно, приємні офіціанти. Ти приходиш, тебе сходу зустрічають, запитують за бронювання, якщо немає, то проводять до столика, який вільний. Ось це мені завжди подобається. Ось. І ось наше замовлення, і це той самий легендарний Наруто рамен. І ще в нас закуски. Це те саме легендарне також японське онігірі. Це ось такі трикутнички з рисом і з начинкою. І у нас в даному випадку з лососем. І також дві ось такі штуки. Це зі свининою і цибулею. В фритюрі така штука. А це з сиром гауда і норі. А тут, відповідно, соуси, звичайний соєвий, і ще якісь, і якась пікантна паста. Ну, якось це все будемо пробувати. Отже, починаємо з цієї штуки, яка ледь тримається. Це сир з норі. Сир тягнеться, дуже хрустка оболочка. Всередині сир з норі. І, можливо, тут навіть всередині самого сиру є такі або шматочки норі, або якісь шматочки трави. Ну, прикольна закуска, але доволі така, не сказати, що дуже зі вкусом, радше, скоріше, хрустка. Але тягнеться воно дуже сильно. Тепер хочу спробувати ось цю з свининою і цибулею. Цибуля тут дуже відчувається, як і свинина. Це такий собі шніцель з цибулею на палці.
така от історія теж таке дуже хрустке. Ну, одразу можна сказати, що це ідеально для пива, тому це треба пити з пивом, їсти з пивом і запивати. Наступна закуска це буде ось це онігірі. Ми вже пробували взагалі онігірі, і не сказати, що для нас це буде сюрпризом. Ну, я думаю, що це треба якось макнути в соус, але я не знаю, з якої сторони це зробити. Макну так трошки з краю, просто щоб напиталось воно соусом соєвим. Вже трошки попадало, ну, як є. Тож, пробуємо, поки цей лосось не розлетівся. Дуже смачне онігірі, доволі таки класична історія, але начинки тут всередині прям дійсно дуже багато. Я навіть і не очікував. Я думав, що в цьому онігірі весь лосось – це ось ця штучка зверху. Але всередині тут дійсно дуже багато його, тому прям можна повноцінно казати, що це онігірі з лососем. І фінальна історія, для чого ми взагалі тут знаходимось, це ось цей величезний, абсолютно величезний рамен. І добре, що нас двоє, тому що ми цей рамен з'їмо і, можливо, навіть ще й не сильно наїмося. Це Наруто рамен. Зверху тут купа різних штук японських, яких я не дуже розумію, як називається. Але наче тут повинні бути гриби. Тут ось ця штучка спіральна, яка дуже популярна в закладах, де подають рамен. І тут ось такий листочок з норі з, власне, символом ось цим Наруто. Якщо я не помиляюся, це якась саме ця спіралька. Мариноване яйце, ну і, очевидно, купа локшини. І все це в бульйоні раменному, також вершковому. Тож, давайте це якось пробувати. Починати я буду з бульйону. Доволі такий гарячий бульйон, і на відміну від минулих раменів, які ми пробували, тут він якийсь одночасно і насичений, але при чому якийсь з ні то гостринкою, ні то кислотністю, з такою якоюсь особливістю. Мої рецептори ще не дуже сильно випрацьовані для того, щоб розуміти, яка це нотка грає, але прикольний бульйон. Пробуємо локшину. Я зрозумів, напевно, це на цей нарізаний імбир додає цю всю пікантність цьому рамену. Ну, або на пікантність, або якусь кислинку таку. Да, і забув сказати, що, очевидно, тут є ось це м'ясо, яке я теж хочу спробувати, бо воно отак от відпадає шматочками. Тому це все вимачуємо в бульйоні і також пробуємо. Да, це не просто м'ясо, це якийсь м'ясний рулет. Тобто тут і шматки жиру, і якась скоринка тут є в ньому. Тому тут м'ясо дійсно відчувається якось не як ми пробували на фудкорті, а більш професійне, напевно, якщо це правильно казати. Ну і пробую ось цю штучку. Не знаю, як воно називається, але на смак воно дійсно таке морепродуктове, якщо так правильно казати. Ну, не відчувається як те, що просто кинули для декору і все. Загалом по рамену можна сказати, що він досить таки оригінальний, очевидно поживний, очевидно калорійний і дуже смачний. Але, да, дійсно унікальний з цим імбирем в цьому приміщенні. Не сказати, що якийсь суперпоганий. Він дійсно унікальний, дійсно прикольний і таке можна пробувати тут, в Варшаві. Так, починаю я куштувати. Як і Саша, почну з цієї штучки з сиром. Вже сир трохи такий застиг, але anyway, скуштую. Хочеться взяти палички, бо він справді вже, навіть коли нам його принесли, то він вже так тримається просто на волосинці. Це прикольно. Це сир в водорослях, але він такий цікавий смак має. Тобто я ніколи не подумала, що можна змішати там сир, завернути водорослі, підсмажити це, і воно буде таке, не можу пояснити, такий солонувато, такий смак норі, але при цьому відчуваєш смак сиру також. До речі, по соусах нам тут принесли звичайний соєвий соус, а ось це соус називається понзу, як нам сказали. Наскільки я розумію, це такий
класичний японський соус, куди там додаються якісь там цитрус, плюс додаються рисовий оцет, додаються там стружка тунця. Ось, і це все якось там змішується в відповідних пропорціях і виходить такий цитриновий соус, який називають понзу. От. Я хочу спробувати це все спершу без соусів, бо не знаю, нам не сказали, з яким що куштувати, але тому хочеться спершу без соусів. Так, друга закуска – це свинина з цибулею. Я не дуже полюбляю цибулю як таку, але виглядає прикольно. Я чомусь думала, що всередині воно буде більше схоже типу на шашлик. От, а насправді так, воно більше схоже на шніцель, якщо говорити. Якусь відбивнушку, можливо. Так, куштуємо. Мені здається, по моєму обличчю було видно, що я не любитель цибулі. Тут вона така яскраво виражена. І мені прям перебиває смак самої такої нейтральної свинини, цієї відбивнушки. Тому спробувати, можливо, воно того вартує, але особисто я це вдруге замовляти не буду. Ось. Далі, улюблене. Я дуже люблю такі онігірі. Я навіть намагалася зробити їх вдома, в мене нічого не вийшло, тому краще не братися. Але так, подивіться просто, скільки тут лосося. Це нереально. Так, все розсипається, трошки незручно. Проте я теж хочу спробувати з соєвим соусом, бо це додає зазвичай такої вологості. Рис дуже класно відварений. Це перше, що я відчула, що він прям не такий вологий, а такий сухий, розсипається в роті. Ти відчуваєш окремо рис, ти відчуваєш окремо цей лосось, потім тебе доганяє це норі. І в кінці цей соєвий соус, він насправді не такий соєвий прям, а він ніби розведений з якоюсь солодинкою. Тобто це солодкий соєвий соус, не класичний, як зазвичай. Він доганяє просто цей смак. Ну, це дуже смачно, мені це дуже подобається. Єдиний мінус, що можу сказати про саме цю страву, про онігірі тут, це те, що розсипається. Ну, в плані, що воно не скріплене якось надто сильно разом. І коли ти куштуєш, то от можна було помітити, воно падає, розсипається. І це може бути мінус. Не для мене, мені подобається. Я зараз паличками це все доїм. Але для когось це може бути мінусом, тому врахуйте. Ну і наостанок, те, заради чого ми приїхали, це рамен. Знову ж таки, нам його порадив дуже близький друг. Виглядає, на мій смак, прикольно. Я не дуже люблю оці такі класичні штучки, які часто подають в раменах. Для мене це щось таке трошки штучне. Ось, я не дуже любитель, проте яйце саме розкрилось дуже правильно, воно недоварене, воно, коли ти там його приносять, воно таке виливається. М'яско виглядає класно, зараз я скуштую окремо ще м'ясо. М'яско дуже класно приготоване, насичене спеціями, смачне. Смачно. Потім, знову ж таки, я не дуже сильна в назвах. Тут є отакий корінь, теж не знаю, що це, як називається, проте хочу його окремо скуштувати, бо виглядає він прикольно. Це дуже класна штука, вона така солоновата, це як ніби, не знаю, післясмак якогось гриба, проте це не гриб, це точно якийсь коренеплід, щось такого. Бульйон на вигляд виглядає насиченим. Хочу скуштувати, такий жирненький, насичений. Бульйон досить смачний. Не можу сказати, що це якийсь там топ-топ-топ буде для мене. Проте він нейтральний і, мені здається, дуже підійде для людей, які там або куштують рамен вперше, або там не хочуть чогось особливого, хочуть просто класичну класику. От цей бульйон для мене
про це. Також хочу відмітити додатково, що очевидно, ми прийшли вдвох. Ми замовили там один рамен на двох. Мені дуже сподобалось, що принесли додаткову тару, тобто мисочку спеціальну для того, щоб нам було зручно їсти. Щоб не по черзі ми так якось намагалися, а щоб нормально собі сіли, розділили і нормально поїли. За це однозначно плюс цьому закладу. Як висновок хочу сказати, що я би сюди повернулась, я би спробувала ще рамени, бо тут досить таке обширне меню, тут є що замовити, що обрати, є вегетаріанські позиції. Сам заклад розташований в приємному, прикольному районі, який мені подобається. Також я би однозначно повторила сир в норі. Це для мене таке трошки відкриття було, я би це повторила. І онігіри. Насправді я би купувала тут онігірі, щоб взяти десь там додому або захопити, щоб там кудись ти їдеш в дорогу, або йдеш на якийсь пікнік, просто посидіти там в парку. Я би брала тут онігірі і так йшла би і веселилась би. Тому однозначно рекомендую відвідати, спробувати і зробити свій висновок. Ну, а мій висновок такий, що, по суті, прикольно мати подібний заклад собі ось тут в райончику, де живеш, тому що це все ЖК, і тут на першому поверсі є своя комерція, в принципі, як і постійно тут всюди можна спостерігати в Варшаві. Але не сказати, що заклад такий дуже особливий. Тут дуже цікаве меню, воно різностороннє, сюди можна спуститися і по пивко, і по рамен, і по різним іншим речам, просто посидіти і кайфанути. І класно мати хороший заклад у себе на районі. Але не сказати, що це прям супер-пупер вишенька в плані якості. Але чи повернемось ми ще сюди, треба побачити, тому що ми ще йдемо дивитися інші рамени. Арігатор чи арігатор рамен. Цей рамен має більш ніж 6 тисяч відгуків в Варшаві. Тому це, напевно, найбільш популярний рамен в Варшаві. І ми прийшли його тестити. Тут є декілька дуже таких екзотичних позицій рамену. Ми взяли один класичний і один з лобстером, але тут також є і з трюфелем, і різні інші там барбекюшний рамен, різні такі екзотичні штучки. Тому вибір тут дійсно цікавий. Тут не тільки одна позиція, а тут раменів, напевно, десь штук 8 мінімум. Всередині інтер'єр дуже простий, але теж з такими цікавинками, прикольний. Тут висять такі бамбук чи імітація бамбуку. Ну і відповідно перед ним також дуже багато місця з тераси для того, щоб можна було сісти і також ззовні. По цінам ці рамени, очевидно, через свою екзотику більш дорогі будуть, але все ж таки є враження, що вони мають бути ще більш якісні, ніж ті минулі, які ми пробували. Тому що, чек за рамен 50 злотих, ну це теж непогано, тому що до цього ми пробували лише за 45 злотих, 47 злотих. Тому так, цінник трошки вищий, але сподіваємося, що якість буде також відповідати цій ціні. Враження. Мені не дозволили купити трюфельний рамен. Я сиджу нагодую, бо я хотіла замовити трюфельний, але нічого. Я замовила не більш смачний, там з креветками, якийсь там з лобстером. Подивимось, що за потвору нам принесуть. Ну, це досить такий невеличкий заклад всередині, але вони мають терасу ще, тому можуть містити в собі більше людей. Тут прикольно, таке сонце із дерева, дуже багато дерева. І на одній з стін можна побачити сонце, що виглядає дуже так цікавенько. В цілому класно, прикольно. Є ось такі барні стійки, я такі не дуже люблю, скажу чесно, бо тут високі стільці, і ти такий сидиш, в тебе немає спинки, ти такий сидиш, горбишся, думаєш, в яку позу тобі краще сісти, як би тобі зручніше присісти, щоб не обляпатись цим всім раменом, щоб тобі було і смачно, і комфортно. Але поки що так, можливо, нам пощастить звільниться якийсь стіл,
і ми зможемо на нього пересісти. Але поки що так, поки що сидимо, споглядаємо на терасу, на людей, які дуже смачно їдять. І дуже чекаю, що мені теж буде так само смачно. І ось ми пересіли, і нам вже дали ось це чудо. Це, я так розумію, класичний рамен, але він тут виглядає просто неперевершено. Знову ж таки, якщо порівнювати з іншими раменами, тому що тут у нас і грибочки такі маленькі, дуже такі теж інстаграмні, дуже цікаві. Тут і цибуля якась смажена, очевидно, норі, очевидно, шинка теж з дуже цікавою текстурою. І ось такий шматочок прям з прожареною такою історією, як я люблю. От якийсь шматочок м'яса теж дуже засмажений, дуже хрусткий, але одночасно і отак от розвалюється просто на волокна. Дуже-дуже хочеться це тестити. І почну я саме з цього м'яса. Воно на смак так само, як і виглядає. Розпадається на волокна, але язиком чує, наскільки воно хрустке. І при тому ще додає такого свого димку цій страві. Прям дуже-дуже. Але повертаємось до реальності і пробую бульйон. Це вже не вершковий бульйон, як ми зазвичай звикли тут в раменах тестувати. Це такий більш звичайний, напевно, якийсь яловичний бульйон, але все одно дуже-дуже цікавий і поживний. Тому да, спробую ще цей грибочок. Ось такий малютка, ось так от він виглядає. Виглядає, напевно, більш екстравагантно і цікаво, як ніж на смак. І хочу ще спробувати ось цей шматочок шинки. Шинка, до речі, така собі. От видно, що її додали, типу, як з холодильника одразу в цей бульйон, тому що вона от відчувається холодна, і вона з цього бульйону повинна якось, типу, компенсуватися по температурі. Але загалом цей рамен прям дуже-дуже прикольний. Дуже цікавий, особливо з цим шматком м'яса. І другий рамен – це ось цей з морський, напевно, можна сказати. Тут є креветка, тут є прям така засмажений шматочок лимону. І, в принципі, локшина та сама, шинка та сама. І ще ось цей шматочок. Я так розумію, ось це лобстер? Ну, давайте спробую ось цю штуку. Ну, я щось не дуже розумію, якщо це конкретно таке. Трошки виглядає, як ніби якийсь або лобстер маринований, або це просто якась маринована корінь чогось там. Давайте хоча б спробую тоді креветку ось цю. Ось так вона виглядає. Хрустка, велика креветка, непогана. Ну так, видно, що вона проварена, але не якась така гумова, типу нормальна, адекватна креветка, ще й велика по розміру. Значить, розповідаю, я собі замовила той самий рамен із лобстером, але в меню там прямо вказано, що це не йде прям лобстер. Тут є якась спеціальна олія з лобстеру. І виходить, це такий собі ніби свинячий там бульйон, але з олією лобстеру. І я так розумію, ідея в тому, щоб зробити з цього всього такий собі surf and turf. Це, тобто, суміш така м'яса і морепродуктів. І в самому рамені, що я знаходжу, так само я знаходжу шинку, що відповідає за м'ясо, і креветку, яка відповідає за морепродукти. Тому така собі інтерпретація surf and turf. І я би ще хотіла відмітити сам бульйон, бо, як на мене, він тут прозорий. Це позитивний момент, якщо що, ніби і є сам жиров, а він прозорий. Це, типу, виглядає апетитно. Буду пробувати нарешті. Ти коли куштуєш, спочатку ніби просто звичайний бульйон, як зазвичай йде в раменах, а потім тебе доганяє оця нотка лобстерства. І ти відчуваєш цей післясмак, в мене залишився рибний. Ми куштували лобстер, і це прямо от післясмак лобстера. Я розумію, що це олія, і це така собі обманка, але це смачно. По лапші мені вона тут подобається, знову ж таки, вона прозора, можливо, вона ще не досить напитана цим бульйоном, але виглядає вона прикольно, і виглядає вона мені такою альденте, напівготовою, яку потрібно трошки пожувати. Буду куштувати. Лапша дійсно альденте, але я помилилась, коли сказала, що вона не напиталась цим бульйоном, бо насправді вона уже виглядає, уже смакує досить насичено. По креветці виглядає як звичайна креветка. На смак, я думаю, смакує так ж само.
Смачна відварена креветка. Смачно. І ось цей корінь, це коренеплід, але він зазвичай додається в рамени і такий м'ягенький, хрумстящий, але м'ягенький. Ніби переварений, бо він не те, щоб розпадається на волокна, але знаєте, якщо переварити ту ж спаржу, то вона такими розривається, типу, і застряє в зубах. От це трошки про цей корінь. Не дуже мені зайшов, але в цілому смакує смачно. Після смак лобстера я відчуваю. Побігла їсти. Стосовно іншого виду рамену, мені подобається, тут дуже сильно подобається. Такі грибочки, вони виглядають нереально. Смакують вони так само, як виглядають. Це дуже класний смак грибочків. Вони м'які, їх хочеться їсти, і їсти, і їсти. По м'ясу, не знаю, ну шинка як шинка, я її не буду куштувати. А стосовно ось цього, для мене воно надто жирне. Я не дуже таке люблю, але я хочу просто спробувати, щоб зрозуміти хрусткість, м'якість, смак. Цей рамен дуже смачний. Оце м'ясо, воно так пливе у роті, воно розривається на волокна, його хочеться прям з'їсти. І цей такий ніжний, солодкуватий післясмак. Просто хочеться їсти, їсти і не зупинятись. Дуже сподобався цей рамен і дуже хочеться його з'їсти повністю. По висновкам по цій рамені хочеться сказати, що за таку ціну це достатньо непоганий заклад, тому що дійсно прям дуже якісні рамени за ціну в 50 з чимось злотих. Тобто, по суті, це трошечки більше, ніж в минулих закладах, які ми бачили, але видно, що прям рівень дуже сильно виростає. І за таку націнку це прям дуже хороший варіант, щоб піти сюди. Тим паче, що розташовано воно в центрі, завжди є місце, і всередині теж досить таки непогано. Тому прям, да, можна рекомендувати. Але у нас ще є заклади попереду, тому треба переключатися і на них. Наступна наша раменна історія – це заклад G Ramen. І він доволі такий непримітний, трошки, можна сказати, ноунеймовий, тому що його, по-перше, важко знайти, і, по-друге, в нього не так вже багато і відгуків, якщо дивитися Google Maps. І один раз ми сюди прийшли, щоб спробувати рамен, і кайфанули. І тепер ми робимо це вдруге. Інтер'єр тут я б не сказав, що такий прям дуже вичорний, азіатський, скоріш такий мінімалістичний, де ти просто сидиш собі, дуже мало людей, дуже спокійно і їш собі свій рамен. Так, ми тут уже вдруге, і якщо ми приходили першого разу і не заходили сюди всередину, і ми залишалися на терасі, то сьогодні ми вирішили вам показати, що ж тут всередині. І якщо чесно, то я трошки здивована, бо я уявляла, що тут більш так естетично, щось таке. А це типічне таке підвальне приміщення, де не зовсім там якось оброблені стіни, просто якісь там японські штуки висять для прикраси, все. Ми приїхали, зараз там п'ятниця, 4 година, і ми приїхали, і тут дуже мало людей. І настільки тихо, що ніби ця тиша просто тисне на тебе, і ти не хочеш нормально говорити, бо, здається, як ти почнеш розмовляти там на півтона вище, то всі почнуть просто дивитися на тебе, звертати увагу. Тому хочеться так мінімально тихо говорити, не порушувати нічий комфорт і просто сидіти собі, слухати тихеньку таку приглушену музику і кайфувати. Сьогодні у нас рамен з качкою. Такий повинен бути дуже цікавий, тому що це не просто звичайне м'ясо, типу як свинина, а прям справжня качка. Ну і у мене стандартний класичний рамен, який є зі свининою. І конкретно у мого рамену з свининою є 3 варіанти. Там навіть приносять таке конкретне меню паперове, де ти оливчиком отак от робиш круги навколо того, чи тобі побільше чеснику, чи тобі побільше локшини, чи тобі побільше в цілому розміру рамену. Але стандартно є 3 розміри: звичайний,
міні або ж навпаки Super XXL Large. У нас наразі є звичайний рамен, але виглядає він прям досить непогано. Величезна тарілка, в ньому 2 величезних шматки м'яса і локшина, капуста і яйце. Яйце тут також додається за 5 злотих, як в трюфельному рамені, який ми вже оглядали. Але в цілому така непогана візуальна історія. Цей рамен йде таким чином, що тут зверху всього навалено, і це треба самому розмішувати. І поки я розмішую, хочу сказати, що він також подається з ось цим напоєм, і прямо в меню написано, що це рекомендований напій для цього рамену. Називається він пуер, і я щось не дуже розумію, як щось холодне може бути називатися пуером, тому що у нас є власний пуер, який ми колись купили, ну і це ж звичайний чай, тонізуючий, який повинен бути гарячий. Але тим не менш це теж цікаво спробувати. Рамен розмішаний, давайте пробувати. Він тут одразу видно, що тут є локшина такої більш товстої товщини, як би це дивно не звучало, але він одночасно і короткий. Тобто вона не така локшина, яка йде от така от постійна, довго-довго. От вона якась йде ось такими шматками. Але спробуємо. Це локшина з перемішкою з тою самою капустою, який йде до цього рамену. І воно дуже прикольно поєднується, тому що воно прям хрустить, прям дає свою свіжість. Недовга локшина одночасно прикольно так відіграє, тому що вона, по суті, міксується з цією капустою і доволі таки прикольно хрустить і ненав'язливо, тому що зазвичай в раменах ось ця довга локшина, яку ти оце сосеш, відрізаєш, кусаєш, і воно так от це не дуже комфортно. Але прикольно. І тепер я хочу спробувати ось цей величезний просто шматок м'яса. А тут таких в цьому рамені 2. Одразу видно, як він відпаляється, і от ось ця скоринка одразу видна. Повинно бути дуже прикольно. Да, це такий добрячий шматок м'яса. Прямо ж такий серйозний. Ну, це ідеальна справа, напевно, для чоловіків, тому що тут прям, знову ж таки, дуже калорійна історія, тому що у вас купу бульйону, купу локшини і 2 величезних шматка цієї свинини. Воно вже і минулий раз було дуже калорійно, але зараз це тільки справджується, що цієї порції вистачає, знову ж таки, на півдня мінімум. Ну і ще я хочу спробувати бульйон, для того, щоб зрозуміти, який в цьому рамені йде бульйон, в цьому закладі. Одразу видно, що він жирний. Це, очевидно, скоріш за все, свинячий бульйон. Він досить такий лайтовий, хоча й відчувається, да, що це не вершки, це така більш жирна історія. Ну, в принципі, як для цього рамену, це доволі таки непогана комбінація, тому що у вас є і величезні шматки м'яса, і купа локшини, і бульйон, і це все доволі таки поєднується по настрою в цьому рамені, тому що він такий жирний, калорійний, ви його їсте і йдете по своїм справам. Доволі хороша історія. Ну і треба спробувати цей, те, що називається пуером. Дуже холодний напій, однорідний, але подивимось, чи хоча б по смаку він нагадує цей чай і пуер, чи ні. Да, здається, це пуер такого холодного заварювання, якщо це коректно взагалі казати. Тут відчувається той самий древесний запах пуеру, такий от смак. Але цей древісний смак в холодному такому температурі з цим шматком льда доволі таки непогано походить до рамену. В меню навіть написано, що він досить корисний для травлення. Ну і по цьому рамену зрозуміло, що ви його їсте, у вас такий дуже калорійний доза припадає на шлунок, а потім оцей чай, напевно, повинен трошки покращити ситуацію і все ж таки травлення перевести на якийсь стандартний режим. Тому має сенс. Я сьогодні собі замовила той самий рамен, що я їла минулого разу. Він іде з качкою. Я сподіваюся, він буде такий самий смачний, бо минулий раз, по-моєму, рік назад ми тут були. І це було неймовірно смачно. Я сиділа на цій терасі і кайфувала, і казала вау. От сьогодні я очікую від цього рамену такого ж. А як воно буде, давайте дивитись. Що ви зможете знайти в цьому рамені? Тут є мікрогрін, тут є шматки качки,
така ж свинина, як ми бачили там в трюфельному рамені, ще десь ось такий великий шмат. Мікроподрібнена цибулька, червона, звичайна. Знову ж таки, яйце дуже класно приготоване, витікаючий жовток. Його ви можете додати окремо за 5 злотих. Улюблений корінь, якийсь коренеплід. Знову ж таки, не зрозуміло, що це. Буду тестувати. Локшина тоненька, класична, така, як для рамену. Мені здається, ми такі вже також їли. І лист норі. Так, по бульйону. Так, це такий самий бульйон, як я його пам'ятаю. Він нереально смачний, він легенький. Тут майже немає жиру. Тобто він такий прозорий, непрозорий, але при цьому дуже насичений. Обожнюю. По локшині. Подивимось, що вона вже встигла напитати, поки стояла оцей бульйон сам. Локшина також дуже насичена, вона напитана цим бульйоном. Він такий солений, як ніби соєвий соус ненасичений, але при цьому дуже багатий смаками, бо ти його одразу, коли тільки куштуєш, такий, як ніби курячий бульйон, але при цьому тебе потім доганяє якийсь ніби це качка тут така напитана. Незрозумілий смак, але дуже смачний. По качці. Вона тут трошки видно, не знаю, чи вам буде видно, вона тут припалена внизу. Неймовірна качка. Вона правильно приготована, вона м'яка, її дуже легко жувати, ти її просто кладеш в рот, вона як ніби розтікається в тебе в роті. Ти взагалі не прикладаєш якихось великих зусиль для того, щоб з'їсти ось цей шматочок. Неймовірно смачно. В цілому мені дуже подобається. Я дуже рекомендую вам, якщо ви там любителі раменів або просто захочете скуштувати саме сюди прийти. Я справді дуже рекомендую брати вам саме рамен з качкою. Він не жирний, він насичений, він смачний. Це для мене такий він зараз, мабуть, на першому місці по всіх раменах, які ми скуштували. Бо для мене це просто топ-топ-топ. І я пам'ятаю свої відчуття після першої дегустації, коли ми тут були вперше, що мені було супер легко. Я наїлася, але при цьому я почувалася дуже легко, дуже класно. Тому мій рекомендаціон. Юкі-юкі. З чого ми починали, тим ми і закінчимо. І це та сама раменна, а точніше японський, повноцінний японський ресторан, з якого йде та точка на фудкорті з трюфельним раменом. А тепер вже тут повноцінний ресторан і тут є також рамен. Несправедливо казати, що це тільки рамен-шоп, тому що тут є і удон, і інша локшина, і в цілому сашимі, різні ці японські вареники, як би вони називалися. Але ми сьогодні тут за раменом, і в нас є класичний рамен і гострий рамен. На цей раз в нас буде гострий рамен, і я буду страждати. Зазвичай тут дуже величезні черги. Останній раз, коли ми тут були, тут прям була така серйозна черга, не дивлячись на те, що зараз тільки середина дня. Тож можна зрозуміти, які будуть в п'ятницю ввечері тут черги. Всередині заклад доволі таки цікавий, тому що тут відчувається прям така атмосфера японської кухні, японського ресторану. Тому що тут такі соціопатичні стільчики, отут є екран, щоб відділитися від інших людей, отак от самому, але в нашому випадку вдвох сісти і сфокусуватися повністю на їжу, і щоб більш ніхто не відволікав. Цей заклад має багато нагород, і навіть в меню там написано історія закладу, є якісь різні штуки, факти про цей заклад. Тому, да, цікава, серйозна історія цього закладу. У мене дуже великі ставки на цей заклад, насправді, тому що, знову ж таки, як Саша вже помітив, що це не просто якась рамена, а це ресторан.
І одного разу, коли ми тут були, ми навіть застали власника. Він японець, тобто він не знає толку цих всіх стравах. І одного разу, коли ми тут були, ми його самого власника застали на місці, і мене дуже так вразило, що він не просто типу як керуючи себе поводив, а він прибирав столи, відсовував їх, допомагав людям куди де сісти, тобто повноцінно працював. І це класно насправді, коли людина повністю так от вкладається в те, що вона робить, в свій бізнес. Стосовно мого рамену, я тут бачу локшину. В самому меню ви можете знайти цілу сторінку про те, з чого вони роблять локшину, що вони там муку привозять з самої Японії, з якогось певного регіону для цієї локшини. Тобто дуже серйозний підхід. Мені подобається, я не дуже люблю гостре, мені подобається, що тут можна регулювати свою гостроту, а саме таку якусь перцеву чи там паприку, коротше, якусь пасту таку гостру, отак насадили на край тарілки, і я можу сама її брати, додавати собі в бульйон. Також тут є яйце, тут є шинка, і також тут є ось така от штучка. Я підготувалася і почитала, що це називається менма. Це ферментований корінь бамбука. Він там спеціально якось зачищений і замаринований. Там сіль, цукор, соєвий соус, якась там імбірна паста. І це все там маринується, ферментується. І на виході ми маємо ось таку смачну, цікаву, хрустящу штучку. Так, я хочу спробувати бульйон. Бульйон це не просто класичний там на кістках свинини чи щось таке. Це бульйон, який зроблений 50 на 50. 50 – це свинина, 50 – це курка. Тому, мабуть, він не такий жирний і тому він більш виглядає таким кремовим, але при цьому взагалі не жирним, а більш таким збалансованим. Це дуже смачно, це дуже кремово, це дуже збалансовано по смаку. О, вау! Якщо порівнювати, знову ж таки, повертатися до цього закладу на фудкорті, то мені особисто цей бульйон більше подобається, ніж бульйон в трюфельному рамені. По локшині, можливо, я не читалась меню, і тому якесь таке відношення до локшини, що вона має бути перфектна. І я це очікувала, і я це отримала. Як на мене, локшина справді перфектна, вона правильно відварена, вона смачна, вона насичена цим всім бульйоном. Дуже подобається, дуже подобається. Стосовно м'яска, це свинина, це шинка. Це смачна шинка. Дійсно відчувається післясмак обпаленості. І такий він тебе доганяє вже трошки пізніше. Не одразу, коли ти їсиш, одразу це класичний смак звичайної шинки в бульйоні смачному. А потім тебе оця така підпаленість, може підкопченість навіть трошки, така якась поверхнева доганяє. І це дуже класно збалансовано по смаках. Це дуже подобається повністю рамен, повністю бульйон і повністю все, що я бачу в себе на тарілці. Хочу затестувати другий гострий рамен, і щось мені дуже стрьомно. Як я його розмішав, він прям і каже, що буде дуже гаряче і дуже гостро. Замість м'яса тут такий звичайний фарш, але цей фарш повинен бути супер гострим. Тут також йде якась додаткова зелень. Перехрещусь і буду пробувати. Почну я з цього дуже червоного через цей фарш, через цю гостроту насиченого бульйона. І, напевно, тут буде вся концентрація смаку цього рамену. Да, це те, що я шукав. Дуже гостра історія. Є ж різні рівні гостроти. Є гострота, коли вам просто пече на язику, є гострота, коли ви не можете казати нічого. Тут непогана гострота, вона така горлова, тобто ви в горлі в себе відчуваєте ось цю теплоту, і це така прикольна, хороша гострота. От мені таке подобається. І напевно якось треба затестувати м'ясо, але через те, що це фарш, воно якось дуже складно затестувати. Спробую це все згрібсти в одну ложку разом з локшиною і просто спробувати. Дуже насичений, дуже прикольний через цю остроту, через цей фарш, бульйон. І взагалі цей рамен
тестуючи ці всі рамени, які ми тестували напродовж цього всього відео, от хотілося чогось такого, хотілося чогось унікального, чого ми ніколи не бачили. І ось цей рамен, він там прям такий, прям дуже-дуже унікальний і дуже цікавий. Тобто це не просто якийсь інгредієнт, який додається, і типу звичайний рамен плюс інгредієнт якийсь унікальний, і все. Це якась конкретна інша взагалі історія, тому що цей рамен з фаршем, з своєю гостротою прям абсолютно по-іншому грає. Загалом, підводячи висновки, я хочу сказати, що це доволі таки непогане місце, тому що за достатньо конкурентно спроможну ціну ви отримуєте абсолютно унікальний рамен. Якщо ви хочете якоїсь класики, ви теж можете сюди піти, але замовлюючи ось цей гострий рамен, це будуть зовсім інші відчуття. Ви можете тут спокійно сісти, звичайно, якщо ви пройдете цю всю чергу або просто не попадете на цю чергу. І вам буде досить комфортно, і вам не треба за це багато платити. Тому цей рамен точно заслуговує на топ-2, а то і на топ-1 цього випуску. І ось настав час висновків. Ми пройшли буквально 5 різних точок з раменами. Я не побоюсь сказати того, що вони, по суті, кожен з них є унікальним. В перший можна заїхати, якщо ви знаходитесь біля річки і вам хочеться швиденько перекусити і піти по своїм справам. Другий – це якщо ви живете в тому районі і також хочеться просто спуститися, поїсти смачно і піти собі далі. Третій рамен буде прикольний, якщо ви хочете відчути щось цікаве, інше, і ви знаходитесь в центрі. Четвертий рамен підійде для тих, хто хоче побути трохи в самоті. Ну а п'ятий рамен – це для того, хто хоче спробувати справжню таку якісну японську кухню. Тому я б сказав би, що найкращий рамен все ж таки в останньому місці буде. І з приводу і ціни, і якості. Так, я теж хочу додати, що, на мою думку, також останній рамен найсмачніший. І якщо ви там скажете, ви от пройшли 5, з'їли 5 раменів, це ж не всі рамени в Варшаві, звісно, не всі. Можливо, там десь з часом ми затестуємо ще щось, а ви напишіть в коментарях, який для вас найкращий рамен. Але якщо ви запитаєте, що Іра, я там в Варшаві на один день, який рамен мені з'їсти, то я точно вам пораджу Укі-Укі, це остання рамена, бо це дійсно класно, якісно. А ви пишіть свої коментарі стосовно цього випуску. Чи був випуск дуже довгий, чи було замало точок, або навпаки забагато. Та взагалі, куди ще в Варшаві нам сходити, що потестувати і про що вам розказати. Підписуйтесь на цей канал, на канал по тревелу і побачимось в наступних відео, бо Ігор Хавич наївся. Пока!